привіт! З вами студентка другого курсу Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Звичайно, за ці 2 курси я в стінах університету була максимум 3 тижні, але не суть. Взагалі, все своє життя я була відмінницею. У нас були різні періоди у стосунках з навчанням, і вигорання, і абсолютне нерозуміння, що я хочу робити після школи, і синдром відмінниці, з яким я досі таки не впоралась, враховуючи той факт, що крайню сесію я закрила на всі 5, хоча я не ставила собі це за мету, і в цілому минулий семестр був просто жахливий, з відключеннями світла, і з трохи дивними викладачами, в цілому складними предметами. І сьогодні, враховуючи весь мій досвід навчання, я вирішила поділитися з вами деякими своїми порадами, які прописала і виділила для себе, і мені здається, вони будуть корисними багатьом із вас. До речі, було б дуже класно, якщо б в коментарях під цим відео ви поділились своїми порадами, які допомагають вам залишатися продуктивними, гарно вчитись, отримувати задоволення від навчання, ну і в цілому хорошими порадами. Перша і одна з найважливіших порад – це міксуйте навчання із відпочинком. Завжди, навіть коли навчання дійсно дуже багато і вам здається, що чередувати це все просто не вийде. Бо знаєте, в мене були періоди, коли я вчилась просто зранку до вечора, або перерва від навчання була зйомкою чи монтажем відео. І знаєте, з таким розпорядком довго протягнути не можна. Бо тоді я або вигораю так, що мені абсолютно нічого не хочеться, або починаю хворіти, а це також знак нашого організму, що, будь ласка, просто дай мені хоч трошки відпочинку, хоч трошки полежати там в ліжечку, подивитись новий сезон серіалу чи прочитати книгу. Бо дійсно, знаєте, якось воно так і працює. Коли ви зовсім не відпочиваєте, а в голові знаєте, що, наприклад, вийшов сезон вашого улюбленого серіалу, то мозок якось домовляється із тілом і вирішує, що найкращий вихід подивитись цей серіал – це просто захворіти. Ну і відпочинок можна робити дійсно корисним, можна міксувати якраз розумову активність із фізичною, приділяти час сім'ї, друзям, готувати щось смачненьке. Ну і думаю, про те, як відпочивати, багато говорити не варто, бо що, а це ми з вами вміємо. Наступна порада – це намагайтесь завжди мати свій розклад перед очима і планувати свої навчальні дні, виходячи з нього. Наприклад, я свій розклад на цей семестр повісила он там позаду мене на пробковій дошці, і в правому нижньому куточку я приклеїла стікер, де записую, які саме завдання мені треба зробити на цей тиждень. Це дійсно дуже зручно, я б сказала, це необхідно, бо в університеті немає звичайного щоденника, як був у школі, який там перевіряли. І ці перевірки якраз і мотивували оформляти його, записувати всі домашні завдання. В університеті щоденників немає, і навіть якби були, то нікому б до них не було діла. І були періоди, коли я дійсно не мала ніякого такого загального плану свого навчання. Губилась між всіма конспектами, зошитами, просто не розуміла, які там вже питання на семінар я собі взяла, що мені готувати, які презентації робити. І коли, знаєте, в голові такий хаос, ти не можеш нормально вчитись, бо ти просто постійно якось переживаєш, що ти щось упустиш, що прийде якийсь дедлайн, якого ти максимально не очікував. І це дуже сильно якось так турбує зсередини. І дійсно, чим я люблю планування, це коли ти бачиш перед собою весь свій розклад, і цей розклад може виглядати дуже масштабно, там може бути багато справ, щоб виконати які треба багато часу. Але все одно, коли ти це бачиш і коли ти розумієш, що саме треба робити, це набагато краще, ніж мати просто хаос в голові. Ще дуже важлива порада для навчання будь-де, і навіть для самонавчання, це зрозуміти, як саме вам найкраще отримувати інформацію. Я вже колись в одному із своїх відео говорила, що є аудіали, візуали, кінестетики, але я думаю, більшість з нас, особливо в школі і в університеті, подають інформацію таким чином, що, наприклад, показують якусь презентацію, або просто доповідають якусь інформацію, і вам треба або занотовувати викладача, або просто слухати, або перечитувати, наприклад, передивлятись цю презентацію. І я взагалі пробувала різні варіанти. Я і пробувала встигати конспектувати за викладачем, але, знаєте, в університеті інколи диктують так швидко, що абсолютно нічого не встигаєш записувати. Також я пробувала чисто сидіти і слухати лекцію, але дуже часто я відволікалась на свій телефон, відволікалась просто на свої думки, бо вони мене кудись несли, не зрозуміло куди. І я для себе зрозуміла, що мені дуже подобається сприймати інформацію таким чином, що я, наприклад, щось слухаю і одночасно із цим щось роблю руками. Особливо це круто мені підходить там на якісь філософії. І ще подібним
гуманітарним дисциплінам, де просто треба слухати, не дивитись на якісь формули, задачі. І я люблю в цей час, наприклад, прибирати, складати свої речі, інколи навіть фарбуватись чи робити собі якусь укладку. Я не знаю, як це працює, але коли я роблю щось таке монотонне, яке не вимагає моєї розумової діяльності, якраз моя розумова діяльність набагато краще включається і сприймає те, що каже викладач. Бо просто сидіти і активно слухати – це не моє. Мої думки літають занадто швидко і відволікають. І особливо класно це заходить з аудіокнигами. Бо є такі книги, які не дуже хочеться сидіти і читати, а які хотілося б прослухати. І ніколи не буває такого, що я, наприклад, просто сиджу на дивані чи лежу і слухаю книгу. Я завжди або щось роблю, або ще класно гуляти. Як ви зрозуміли, я дійсно дуже люблю мультитаскінг і намагаюсь, коли це можливо, багато що поєднувати. Ще класна порада – починати свій study day із того, що вас якось дійсно заряджає та наповнює. Це може бути смачний сніданок, зарядка, якесь відео на ютубі в форматі як моє зараз, де вам дають корисні поради, просто розповідають щось, що вас мотивує. Взагалі дуже важливо, як ви проводите свій ранок. І знаєте, навіть коли я в 11 класі вставала о 5:30, щоб підготуватись до ЗНО, зробити деякі домашні завдання, вивчити англійські слова, тоді не було такого, щоб я вставала і одразу сідала за стіл щось робити. Я все одно робила хоч невеличку, але зарядку, їла якісь сирнички, наносила всі свої кремчики і сідала. Бо такі корисно проведені 30-40 хвилин зранку можуть зберегти вам далі дуже-дуже багато часу. Вчіться більше у той час, коли ви енергійні і продуктивні. У кожного із нас свої біоритми, і хтось краще запам'ятовує якусь інформацію раннім ранком, хтось вдень, в обід, ввечері. І очевидно, що частіше всього, наприклад, наше навчання, будь-де, чи то школа, коледж, університет, прив'язаний до якихось годин, і ми не дуже самостійно можемо якось підлаштовувати під себе ці години, але ми можемо підлаштовувати наше самонавчання. І якщо, наприклад, от нещодавно я розповідала про те, що я вставала в 5:30, щоб вчитись, ви не повинні робити так само, якщо ви зранку почуваєте себе просто на нулі, а ви абсолютно нічого не запам'ятовуєте і просто не відчуваєте, що це для вас. Бо якщо, наприклад, найбільш продуктивний час для вас це там з 6 до 11 вечора, то вчіться саме в цей час. І намагайтесь саме цей час максимально продуктивно планувати. А в інший час відпочивати, як я вже згадувала раніше, і робити все те, що не вимагає так багато зусиль. Робіть багато корисних перерв. Перерва між навчанням – це дійсно класно. Є дуже багато досліджень, наукових підходів, наприклад, та ж техніка помодоро, про яку я колись вам розповідала. Техніка помодоро, якщо не пам'ятаєте, це коли ви 25 хвилин вчитесь і 5 хвилин відпочиваєте. І це постійно чередуєте. І всі вони доводять, що коли ви робите перерви між навчанням, саме в час навчання ви вчитесь набагато ефективніше. Але тут дуже важливо поговорити про те, якими саме мають бути ці перерви між навчанням. Бо просто посидіти в телефоні 5 хвилин, а інколи потім і 10, 15, 20, півгодини – це не дуже класна перерва. А краще в цей час, наприклад, з'їсти якийсь фрукт, зробити зарядку, можливо, послухати якусь пісню, яка вас дуже заряджає та наповнює. Це все буде набагато краще для вас, ніж просто витратити ці 5 хвилин на скролинг стрічки в інстаграмі. Та й в цілому намагайтесь тримати телефон подалі від вас під час того, як ви вчитесь. І не лише телефон, а будь-що, що якимось чином може вас відволікти. Бо у всіх буває так, що береш телефон, щоб, наприклад, загуглити якесь поняття, яке ти зараз знайшов в якійсь статті, а потім розумієш, що пройшло вже хвилин 10 чи 20, і ти вже дивишся якісь сторіс в інстаграмі, не зрозуміло кого, а те поняття так досі і не знайшов. І коли я себе ловлю на такому, я просто розумію, що от саме де я втрачаю хвилини свого життя, інколи години свого життя. І якщо вам здається, що ви просто нічого не встигаєте, і 24 години в добі вам не вистачає, та навіть, мабуть, не вистачило б і 34, то подумайте, куди ви ось так впусту просто витрачаєте свій час. Бо так, звісно, Земля почала крутитись швидше, і 24 години дійсно науково доведено почали відчуватись швидше. Але я впевнена, у кожного із нас є також дуже багато таких пунктиків, які просто крадуть наш час, і ми навіть не розуміємо, куди він йде. Наступна порада – це починайте із найскладнішого. Це важко, я знаю. І я також інколи, дивлячись там на 5 завдань, які
які мені треба зробити. Починаю із найлегшого, наприклад, найлегших 4, щоб не приступати до того одного, яке я дійсно вважаю складним. Але все ж таки це не дуже працює. Бо якщо зробити першим саме те, що дійсно для вас складне, то, по-перше, після виконання цього завдання ви відчуєте себе максимально впевнено, що у вас все ж таки вийшло це зробити. І це дуже замотивує вас на ще швидше виконання всіх інших завдань. А якщо ви навпаки почнете із найлегшого, то дуже часто якось підсвідомо ви будете витрачати ще більше і більше часу на ці найлегші завдання, щоб якось оминути і відтягнути початок роботи над найскладнішим. А якщо ви будете так постійно відкладати, то або ви просто просрочите дедлайн, або це завдання буде постійно в вашій голові, ви будете корити себе за те, що досі його не почали робити. Так що краще ні, починайте із найскладнішого. Наступна порада, якою, я думаю, так користується більшість студентів, це ділити завдання із одногрупниками або ж однокласниками. Звісно, я розумію, що не всі завдання можна поділити, якесь там есе ви разом не напишете, але, наприклад, якщо вам треба підготувати 5 запитань, то набагато краще розібрати кожному одне з цих запитань, якісно його підготувати, знайти велику кількість інформації щодо цього запитання і потім просто прочитати все те, що підготували інші. Я не знаю, як би я жила в університеті без такого розподілення, бо завдань інколи буває дуже багато, і я думаю, якщо робити все, то у мене б не вистачало часу ні на блог, ні на відпочинок, ні на життя. Так що це дуже важлива порада. І взагалі набагато крутіше, якщо ви дійсно якісно розбираєтеся в чомусь одному, ніж ви дуже поверхньо знаєте багато що. Наступна порада – це збирайтесь і вчіться разом. Зараз багато хто вчиться дистанційно, я з вами. І дійсно інколи не вистачає такої активної навчальної комунікації, бо вчитися постійно самому сумно, інколи нудно. Так що навіть отак, от будучи дуже далеко один від одного, ми інколи з одногрупницями збираємось разом, робимо якісь задачі, проекти. Я взагалі, наприклад, будучи в школі, не дуже любила групові проекти, бо я якось брала на себе дуже багато відповідальності, і виходило, що я дійсно витрачала дуже багато часу на створення цього проекту. А в університеті ми якось дуже завжди раціонально розподіляємо обов'язки, і кожен начебто робить і немало, але не так багато, щоб відчувати себе перенавантаженими. І це дійсно цікаво. І ще навіть будучи в школі, я пам'ятаю, що ми колись із подружкою робили домашнє завдання в мене вдома, і це також було дуже цікаво. І наступна порада – це знайдіть свої власні способи концентрації. Комусь зручно вчитись під відео на Ютубі, де люди одночасно також вчаться і знімають свій процес. Комусь зручно вчитися під музику. Я, наприклад, нещодавно дізналась про коричневий шум, і це те, що допомагає мені зараз залишатись сконцентрованою. Для когось це лоу-фай музика, для когось це класична музика. Хтось любить абсолютну тишу і, наприклад, одягає навушники, щоб не чути звуки зовнішнього світу, але щоб і не чути ніяку музику. Так що всі ми дуже різні, і це неймовірно класно. І важливо просто знайти те, що подобається вам. І, до речі, класно це змінювати, бо я пам'ятаю, що інколи я дуже любила вчитись під класичну музику, це прямо мене настільки заряджало, і голова також інколи переставала боліти, коли я її вже дуже навантажувала. Але в якийсь момент мені це перестало подобатись, і от зараз це коричневий шум. Так що це було все на сьогодні. Я дуже сподіваюся, що моє сьогоднішнє відео трошки зарядило вас, бо в мене якраз нещодавно почався другий семестр, і я відчуваю себе зсередини дуже замотивованою вчитись, от дійсно. Хоча в минулому семестрі вже на кінці семестра в мене якось пропала ця мотивація. Але за канікули, відпочиваючи, переключаючись на щось інше, вона знову з'явилась. Ну а я бажаю вам всім отримувати задоволення від навчання, не порівнювати себе з іншими, порівнювати себе тільки з собою з минулого. Я впевнена, що у вас все вийде. Не забувайте і пишіть в коментарях під цим відео ваші поради щодо навчання, що вам допомагає. Ну а я вас всіх дуже люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. Побачимось у наступному відео.